Одним з багатьох мистецьких навчальних закладів України, покликаних поширювати естетичні знання, навчати юні таланти мистецтву музики, прививати справжній художній смак на зразках творів української та світової класики, є Уманське обласне музичне училище імені Порфирія Демуцького. Засноване у травні 1963 року училище днями відзначило своє 55-річчя. 25 травня у міському будинку культури відбулися урочистості з нагоди ювілею закладу. Колектив училища привітав міський голова Олександр Цибрій. Вітаю з знаменною датою, 55-річчям з дня заснування Уманського обласного музичного училища імені Порфирія Демуцького. Музична освіта завжди сприяла відтворенню інтелектуальних сил суспільства, розвитку духовної культури, була запорукою успіху у зміцненні і утвердженні авторитету держави. Відзначення славетної дати навчального закладу – це глибокий аналіз пройденого шляху, а найголовніше – визначення нових напрямків підготовки студентської молоді. За час розвитку та плідної діяльності закладу незмінною і основною є мета – це підготовка справжніх фахівців, національно свідомих громадян нашої держави, творчих, духовно-грамотних особистостей. Студенти училища завжди є активними учасниками міського життя, а творчі колективи – як зірцем для наслідування. Щирі слова вдячності хочеться сказати на адресу викладачів, завдяки яким створено належні умови для здобуття освіти та змістовного дозвілля студентів. А слава випускників є найкращою вдячністю для наставників. Від усього серця бажаю всім викладачам, студентам, випускникам невичерпної енергії та професійних успіхів, міцного здоров'я та життєвої наснаги, злагоду та миру. За традицією, у день народження іменинникам дарують подарунки. Від імені Уманської міської ради, виконавчого комітету, в цей знаменний день дозвольте вручити подарунок освітлювальний прилад. Сьогодні Уманське обласне музичне училище – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, навчально-виховний процес, у якому забезпечують висококваліфіковані викладачі та концертмейстери. Свідченням того, що училище дає своїм студентам фахову підготовку, є щорічні перемоги його випускників і студентів на різноманітних конкурсах. Під час урочистостей кращих представників музичної справи нагородили почесними грамотами обласного та міського рівнів. На сьогодні у нас є що згадати, є над чим задуматися, та найголовніше – є чим пишатися. Адже сьогодні Уманське обласне музичне училище – це вищий навчальний заклад, знаний не тільки в Україні, а далеко за її межами, відомий своїми випускниками, власною історією та традиціями. Наші студенти постійно приймають участь у міжнародних та всеукраїнських творчих фестивалях і конкурсах, конференціях, олімпіадах, де отримують призові місця, що є доказом високого професійного виконавського рівня. А ми щоразу радіємо новим перемогам та маємо багато задумів щодо створення всіх умов для успішного навчання студентів, для максимального наближення процесу навчання до вимог швидкоплинного сьогодення. Зі стін нашого закладу вийшли тисячі талановитих випускників, які стали знаними діячами в галузі, солістами опер, талановитими майстрами мистецтв, керівниками культурно-освітніх закладів, громадськими діячами, відомими фахівцями філармоній, театрів, будинків культури, телебачення. За своє існування музичне училище випустило 3262 фахівці. І дуже приємно, що майже в кожному населеному пункті працюють наші випускники, які сприяють формуванню культурного розмаїття України, відроджують та примножують українські традиції. На завершення присутні насолодилися святковим концертом у виконанні студентів та викладачів закладу ювіляра. Спокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, хаті, що сховалась.